У Дніпрі упіймали двох бандитів, яких підозрюють в серії зухвалих нападів на оселі заможних городян. Операцію по затриманню провели бійці спецпідрозділу «Корт». Озброєні злочинці пересувалися на двох автомобілях, але опору вчинити не встигли. Під час обшуку в салоні легковиків, один із яких автомобіль таксі, правоохоронці вилучили пістолет і наркотики. Вже відомо, учасникам групи 33 і 35 років. Раніше ці чоловіки відбували покарання за розбійні напади, нанесення тяжких тілесних ушкоджень та хуліганство. Після звільнення активно підтримували злочинні традиції та мали зв'язки з криміналітетом. У поліції наголошують, кримінальне провадження буде багатоепізодним. Нальотчикам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.